У цьому приміщенні в одній із кімнат Тиру облаштовують криївку, розповідає завідувач господарством Микола Хитрий. Тут вже оббили соснові стіни, для цього з дерева зняли кору, матеріал сушили та обробляли. Потім от обрізали, якщо ви бачите, оці, все сокирою, от, все вручну. От обі сторони обрізали, все от, сокирою обробили. Щоб створити криївку, переймали досвід у сусідній області, розповідає організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру Плоскирів Ольга Шевцова. Була експедиція у Гурби, де ми спілкувалися з директором музею, там теж є музей «Криївка». На баланс нашого центру спортивно-культурного потрапило приміщення Тиру, ми почали робити ремонт, і саме тоді виникла ідея, що зробити щось незвичайне, цікаве. І погляд впав саме на події повстанської армії ОНУПА. Ольга Шевцова розповідає, ідея їхнього музею – історія криївки-стінки. Вона служила укриттям для повстанців в період Другої світової війни, розповів телефоном історик Андрій. Вони за основу взяли цю історію, пов'язану з криївкою-стінкою, так називається ця гора-стінка. Криївка хоч і ніби як знаходиться фізично в Тернопільській області, але основні дії були пов'язані саме на Хмельниччині. В березі річки Збруч виходить скальна порода. Цією скальною породою вибрали пісок і облаштували декілька кімнат. Микола Хитрий розповідає, в музеї робитимуть підлогу, її укладатимуть, як у справжній криївці. Маємо встановити люмероїд і зверху буде глина, щоб воно було більш естетично, буде глина. Глину будемо привозити, сушити. Для майбутнього музею місцеві жителі вже приносять експонати, посуд, музичні інструменти, каже Ольга Шевцова. Підпатронник. І тут навіть одна гільза є. У музеї збирають речі радянської доби, каже Ольга Шевцова. Зараз є потреба в газових лампах. Ми збираємо речі радянської епохи. Це, виходить, від 1940 року і трошечки далі. Збираємо для того, щоб передати от саму атмосферу. За словами Ольги Шевцової, гроші на ремонт та облаштування криївки взяли з спортивно-культурного центру. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.